Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій. Ми вже розповідали про участь миколаївських кінологів у відкритому чемпіонаті національної поліції з багатоборства серед кінологів. Молодший інспектор кінологічного центру Євген Хмелінський з вівчаркою Бароном показали, які вправи виконували у Дніпрі. Кінолог поділився і враженнями від змагань. Вчора наша команда повернулася зі змагань з Дніпровської області. У вихідних – звичайне тренування, а в будні барон заступить на своє чергування. Смуга перешкод – один з етапів змагань. Висота найвищого бар'єру – 2 метри 20 сантиметрів. Це вже мої треті змагання з ним. Готувалися около 2 місяців до початку змагань, виступили гідно. В цьому році такого сильного результату не було. Пройшлі роки то було краще, ніж в цьому році. Були кубки в нас, дипломи, медалі. Показували поліцейські собаки не тільки витривалість. Це розшуковий собака. Він бере запахові сліди, шукає стреляні гільзи, долає перешкоди, затримує умовного правопорушника. На даний час виконується вправа з пошуку, На плацу демонстрували слухняність. Лежать. Сидіть. Голос. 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 Ко мені. Сидіть. Борис. Кінолог розповідає, таке злагодження досягалось роками. Євген працює з бароном 5 років. Мій самий найперший собака, коли я прийшов до кінологічного центру працювати, я взяв йому було близько року, поїхав з ним навчатися до міста Житомира, навчальний центр. Навчався півроку, іменно по спеціальності барона, ми з ним навчалися 3 місяці. Наступні змагання поліцейських кінологів відбудуться у 2020 році. Від нашої області планують підготувати 3 собаки. В змаганнях ми виступили, вибрали середню позицію, посередині приймали участь 38 команд, взяли ми 22 місце, вийшло, є у нас стимул до перемоги. Наступні змагання будемо старатись показати як найкращі результати. Є у нас вже розуміння, де ми недопрацювали і що нам треба допрацювати. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в яхт-клубі «Восьмі» відбулись змагання крейсерських яхт на Кубок капітанів пам'яті Анатолія Дегтяря. Це єдиний формат змагань, де один спортсмен має керувати вітрилами. Змагались 25 учасників різного віку. Сложність состоїть в тому, що це екзамен для чоловіка, як бути в ситуації, коли ти один на яхті. Складність полягає в тому, що цей залік знову ж таки для людини. Як бути в ситуації, коли ти один на човні? Ти повинен самостійно відшвартуватись від причалу, стартувати, розрахувати фінішну дистанцію, фінішувати, при цьому тримати до уваги присутні поряд інші яхти, котрі знаходяться зовсім поруч. Тобто бути дуже уважним і найголовніше – встигати дивитись за вітрилами. Тобто це дуже великий об'єм роботи, виконує капітан. Маршрут складається з 3 етапів – трикутник, петля, пряма.
Серед учасників 15-річний Олександр Трегубенко. Його батько Володимир Трегубенко прийшов, аби підтримати сина, адже хлопець вперше керує один. На яхті «Енергія» змагається мій син, котрому виповнилось 15 років. І він зараз сам попросив, виявив бажання вийти одному на яхті крейсерській, показати свої досягнення, чого ми, старше покоління цього ж екіпажу, його і навчили. І ми самі за нього стоїмо на пірсі, хвилюємось, як він пройде дистанцію цих змагань. Погода нам зараз допомагає для проведення регати. Погода добра, тепла, вітер дме, тривали. Володимир сам бере участь в багатьох регатах. Говорить, це вид спорту має свою родзинку. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли один чоловік управляє парусним судном. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли одна людина керує вітрильним судном. І впоратись одному на човні, керуючи кермом, і одразу ж керувати двома вітрилами – це дуже важко. Чим вітер сильніше, тим тяжче підібрати два вітрила рівномірно. І регулювати яхту по курсу, не відходячи від маршруту. Цим проявляється майстерність наших капітанів, котрі зараз вийшли на воду, показати свої спортивні результати і майстерність. За перші місця учасники отримують кубки та медалі. Наступна вітрильна регата імені Юрія Макарова має відбутись 23 серпня. Маршрут – Миколаїв, Очаків, Тендрівська коса, Тендра, Коблево і назад. Стартують о 19:00 з Миколаєва. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не перемикайтесь.